У російському Хабаровську розбився вертоліт. За даними ЗМІ, на борту був лише екіпаж, 6 осіб. Усі загинули. Відомо, що це був тренувальний політ Мі-8. Після падіння гелікоптер вибухнув, його рештки розкидані в радіусі кілометра. За словами очевидців, вертоліт зачепився за вишку, якої не помітили через туман. У місті запровадили надзвичайний стан.